Зараз будемо говорити про покарання за злочини, про трибунал. Ймовірний, нашій студії уже є Мар'яна Сороневич, громадська діячка, консультантка Центральної прокуратури Італії з питань розслідування воєнних злочинів Російської Федерації в Україні. Вітаємо вас, Мар'яна. Доброго дня. Для початку попросимо, власне, розповісти, в чому полягає ваша робота, ваше безпосереднє завдання. Європейський Союз веде підготовку до майбутнього міжнародного суду, на якому будуть розглядатися воєнні злочини в Україні. І зараз в Італії, прокуратура Італії збирає свідчення біженців, які приїхали в цю країну і подали на дозвіл на проживання для тимчасового захисту. Ми їх слухаємо і фіксуємо їхні розповіді.